Перед початком навчального року представники Міністерства освіти та обласної військової адміністрації оглядають укриття у школах Тернопільщини. Ось це укриття Вишнівецького професійного ліцею. Товщина стін тут більше метра, розповідає інженер з охорони праці Сергій Шушкевич. В укритті є природна вентиляція, тут провели вай-фай. Є кімнати для відпочинку. Сюди закупили воду та їжу. Облаштували також медпункт. Тут знаходяться ліки. У нас для ліки. І, відповідно, ковдри, покривала, для того, щоб можна було учням, працівникам, якщо комусь стане навіть погано, відпочити трошки, влажити. Сергій Шушкевич показує пожежний щит і засоби захисту. В укритті зробили і санвузол. Ми тут облаштували біотуалети, поставили кабінки, провели воду. Вода в нас є тут стаціонарна вода. І відповідно поставили також бочку на всякий випадок, якщо не буде води, 150-літрову на технічну воду. Поставили умивальники і відповідно в нас каналізації немає, тут поставили бочку для нечистот. Якщо не буде електрики, мають генератор. Також тут стоять у нас броньовані двері, подвійні броньовані двері, важкі двері. Такого типу. Це укриття розраховане на 200 осіб. Навчаються в ліцеї 146 учнів, розповідає виконувачка обов'язків директора Вишнівецького професійного ліцею Людмила Шушкевич. Весь колектив долучився до облаштування укриття. Наше укриття має два входи, одне з яких розташоване безпосередньо в гуртожитку ліцею, тому навіть серед ночі наші діти буквально декілька секунд і вони безпечно спустилися в укриття. А це укриття коледжу в Збаражі. Воно розраховане на 700 осіб, каже директор коледжу Вадим Ластовицький. Це укриття також має два виходи. Є медпункт, їдальня і біотуалет. Підготовлено і туалет, і підготовлено і навіть класи для проведення навчань. Також є запаси і сухого пайка, і навіть обладнаний практично в кожному класі, в коридорі є роутери з Wi-Fi. А це школа в селі Лозова Байковецької громади. Тут навчаються 300 дітей. Заклад має протирадіаційне укриття. Воно вміщує 500 людей, розповів голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. В укритті ще роблять ремонт. В одній з кімнат вчителі та учні розмальовують стіни. Малюємо метелика, щоб дітям було веселіше, щоб вони були такі активні, як метелики. Щоб дітям було веселіше і вони менше думали про негативне, а більше про позитивне. Тому що якщо сірі стіни, дуже сумно, а так буде більш все кольорово. У Байковецькій громаді зараз ремонтують 10 укриттів, розповів голова громади Анатолій Кулик. Ще одне укриття у гімназії села Шляхтинці. Ремонт тут майже завершили. Директорка навчального закладу Катерина Левчук показує, як все облаштували. Розмальовували стіни в кімнатах, каже вчителі. Ми хотіли, щоб тут дітям було затишно, щоб вони не боялися, бо це є війна. І, можливо, будуть діти з переміщених осіб, то, звичайно, хотіли створити їм хороші тут умови. У нас є туалети, є вода. Планують ще докупити бутильовану воду та медикаменти, каже Катерина Левчук. Перший заступник міністра освіти Андрій Вітренко розповів, перед початком навчального року представники міністерства оглядають школи в усіх регіонах України. Сьогодні побачив навчальні заклади Кременецького та Тернопільського району. Це не інспекція. Ми просто знайомимося з поточною ситуацією, яка є в тому чи іншому регіоні, для того, щоб розуміти можливості для офлайн-навчання. Побачили укриття, які є дійсно готові. Готовність цих укриттів, відповідно до актів Державної служби надзвичайних ситуацій, висока. Тобто вони відповідають вимогам. Загалом на Тернопільщині є понад 700 закладів освіти, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Соломія Струз, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.